Усім давайте підб'ємо підсумок. На жаль, доводиться констатувати і трагічний, і з втратами серед мирного населення, і так само інфраструктури, хоча це не порівняти з життям людей, цього тижневих обстрілів країни-агресорки. Кривий Ріг і наслідки влучань просто жахнули і, на жаль, вражають з мінорної точки зору. Якщо оцінити характер удару цього тижня, як би ви могли прокоментувати саме з боку саме окупантів? Будь ласка. Наскільки вони зараз активізувалися? Власне, бачимо активізацію щодня, особливо це стосується безпілотної авіації. Ми бачимо безпілотників по лінії розмежування і на півночі, і в центрі, і особливо на півдні, де йдуть серйозні бойові дії, так, де йдуть наступальні дії наших військ, зокрема, ворог проводить активну повітряну розвідку і застосування безпілотних літальних апаратів. Як бачимо, шахеди теж присутні серед розвідувальних БПЛА, особливо вночі, теж їх використовують з певною метою для того, щоб виявляти певні слабкі місця нашої протиповітряної оборони, ну і таким чином досягати певних своїх цілей. Ну, ракетні атаки, ну, для нас це нічого нового для України немає. Противник атакує або ж столицю. Бачили 16-го числа, який відбувся, власне, ракетний удар підступний з двох сторін, із моря, із літаків Міг-31, які були ракети «Кінжал», запущені по столиці. Що було в столиці, які заходи, ми прекрасно теж розуміємо. І яка мета, приблизно зрозуміла. Ворог намагався, можливо, власне, вести в оману тим, що працювала в той час африканська делегація з певних країн, так, в Україні, і думали, що повітряні сили будуть у той момент розслаблені і нічого не загрожує. Але ж ні. Доволі таки підступний удар, як і місяць тому, 16 травня, так, 16 червня, завдали ракетних ударів і калібрами, і кінжалами. Ну, крім того, що іншими озброєні на інших напрямках. Зараз ж маємо вночі, бачили статистику, ми дали за 2 доби, тому що минула доба вже закінчилась такими гарними для нас новинами. Знищено в 22 і в 23 годині зенітними ракетними підрозділами повітряних сил ще 2 алігатора, так званих. Це гвинтокрили К-52 ударні, саме на південний напрямок. Ну і на східний напрямок перекидають більше авіації, проте теж були дані розвиток, що Росія якусь там кілька десятків, це не так багато на такий великий фронт, але все ж таки перекидають для підтримки наземних військ. От і вони попадаються, власне, 16 числа знищили гелікоптер, потім перед цим, здається, теж сили оборони знищили наші побратими, так, з ППО сухопутних військ та інших сил оборони. Ну і вчора наприкінці доби 2 вертольоти. Крім того, 12 БПЛА різних типів, це і шахеди 4, і ланцет, і 7 розвідувальних, як я і почав розмову, що повітряна розвідка проводиться доволі таки активно ворогами. Ну і ракети, те, що ви вже конкретніше запитали, час від часу так летять, і не лише акцент на столиці, а й на інших містах, зокрема і Кривий Ріг, місто по протяжності велике, знаєте, якщо географічно, як воно розташовано. І безумовно, не раз про це говорили, що засоби ППО Україні треба більше, і не лише тих, що можуть збивати крилаті, але і балістичні ракети. Тому треба розуміти, що і ракети крилаті, і дрони камікадзе, такі як шахеди, вони створені для того, щоб долати ППО. Створені вони буквально недавно, якщо брати в часових рамках, це там після ті ракети, що б'ють по нас, ну хай 2010 роки там і вище, так само як дрони камікадзе. Наші ж засоби ППО, основа нашого ППО ще радянські системи. Тому треба розуміти, що не завжди вдається досягати такого результату, який можуть забезпечити західна техніка. Але західної техніки стає теж більше, і не лише на напрямку в центрі України, де столиця, так, а і на інших напрямках є вже ті системи, які надають партнери, тому не будемо казати саме де, але я думаю, їх ставатиме все більше. Пане Юрію, підбили підсумки роботи протиповітряної оборони на поточному тижні, який минає. Ну і, власне, хотілося б
поговорити стосовно майбутніх загроз українцям. За даними підпілля, російські окупанти перемістили у Брянську область берегові ракетні комплекси «БАЛ», аби обстрілювати українські міста. На вашу думку, в чому головна загроза таких ракетних комплексів, ну і як їм протидіяти? І, колего, до слова про ці комплекси, там, здається, збільшується рівень загрози обстрілами ракету типу саме Х-35. В загрозі території Житомирської, Київської, Полтавської, Черкаської, Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Про це на брифінгу заявив бригадний генерал Олексій Громов. Отже, розкажіть детальніше про ці бали, про чи є у нас протидія цим балам. І, здається, там досить серйозний сумарний залп з цього дивізіону. Якщо я не помиляюсь, там 16, здається, ракет. Поправте мене, боюсь помилитися. Прошу. 32. Це дивізіон, там 4 основки по 8 ракет можуть бути випущені. Ракети не є такими потужними, як калібр, там, скажімо, чи Х-101, вони мають 150 кілограмів бойова частина, але ну, це не робить їх такими небезпечними. Так? Тому що шахет до 40, і бачимо, що від шахеда відбувається, коли попадає точно в ціль, коли вражаються такі уразливі міста, скажімо, місця, вибачте за тавтологію. Таким чином противник перемістив на північний напрямок. Тут ви перелічили ряд областей. Ну тут в залежності, де та установка знаходиться. Переїде вона 100 кілометрів вліво-вправо, і так, і звідти можна вже дивитись потенційний радіус ураження. Тому що ракета Х-35 є з приставкою У, є без приставки У, тобто модернізована, тобто збільшений радіус, за словами окупантів, там до 500 кілометрів може бути, тому тут можна і більше областей перелічити. Так? Але ну, сподіваємося, що це лише в їхній уяві такі великі відстані стосовно тих ракет, завжди противник, і, ну і всі виробники, зрештою, які ну, з цього напрямку, так, як Іран, там, допустим, та Росія, вони перебільшують власне можливості, бої можливості своєї техніки, ну, зокрема, і цієї. Ну, все одно загроза є. Ракети призначені для ураження надводних цілей, можуть летіти дуже низько над водною поверхнею, над водою, це ну, близько 5 метрів, вона може при заході на ціль, вона може летіти отак низько. Ну, навіть 15 метрів 20, це дуже низько, це ускладнює дуже роботу нашої протиповітряної оборони для того, щоб їх виявити та своєчасно знищити. Противник їх перевів туди, власне, на цей напрямок, ну, які можуть бути пояснені. Ну, беруть все, що є. Якщо є дефіцит високоточних ракет, крилатих ракет, які ми знаємо, Х-101, Х-555, калібр, ті ж самі іскандери, які має чи кінжали, ну, будуть використовувати інші типи озброєння, як С-300, використовують в перифронтових містах, до 150, до речі, можуть вимовити. Так само керовані авіабомби, яких є достатньо в кількості, лише питання їхньої модернізації. Так само і комплекси протикорабельні, їх можна застосовувати по наземних цілях, як вони це роблять із Оніксами, теж на Одеському. Так, пане Юрію, на сам кінець про роботу нашої авіації. Повсякчас з'являються повідомлення про успішні саме вильоти. З останньої інформації, якщо я не помиляюсь, то досить успішно відпрацювали на Херсонщині. Чи можете підтвердити це, дещо розлогіше пояснити, що відбулося і що саме було уражено? Ну, я думаю, що розлогіше вже ви побачили на телеграм-каналах відео, яке знято місцеве. Ну тут більш розлого вже пояснити нема що. Ну командувач відзначив, подякував і сказав на себе на телеграм своєму каналі, так теж казав, що дякую, хлопці, більше вогню, більше знищених таких складів з боєприпасами. Бачимо, детонація дозволить нашим військам краще відпрацьовувати на тому чи іншому напрямку і не дозволить ворогу в свою чергу завдавати артилерійських ударів потужних і так далі. Тому те, що в нас є зброя, яка може діставати ворога, яка може знищувати надзвичайно, скажімо, надзвичайно високоточними ударами, це стосується і ракет, які нам надали партнери крилатих, і також бомб JDAM. Лише бракує літаків, які зроблять цю роботу ще кращими і подвоять влучність і інші результати будуть значно кращими, якщо будуть у нас все ж таки ті F-16, які ми так чекаємо. Звичайно. Ну, а в контексті ось ударів, то краще побачити,
ніж почути, а ворогам краще відчути на собі вправність наших пілотів і наших сил оборони. Пане Юрію, дякуємо вам. Дякую, що долучилися. Дякуємо вам. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Юрій Ігнат, речник повітряних сил України.